Окрім голови уряду, про відставку заявили ще кілька посадовців та урядовців. Зокрема, заяву на звільнення написали міністр закордонних справ Павло Клімкін, голова СБУ Василь Грицак та міністр оборони Степан Полторак. Тепер задовольнити прохання мають Верховна Рада і президент Зеленський. Напередодні Петро Порошенко звільнив, я нагадаю, голову адміністрації президента Ігоря Райніна та його заступників, а також підписав заяву секретаря РНБО Олександра Турчинова.